Під час круглого столу Олександр Ляпунов презентував авторську розробку «Універсальний регулятор опалення». Розповів присутнім, винахід активно застосовується в деяких містах України, а в Запоріжжі – у лічених будинках. Між тим, використання в ОСББ подібної системи – шлях до виходу на міжнародний рівень співпраці, запевнив винахідник. Ми поставили собі мету. Система повинна окупитися за один опалювальний сезон. І тоді вона буде ефективною. В ній є абсолютно всі елементи – помпа, клапан і регулятор перепаду тиску. Все. Вони для системи енергозбереження є ключовими. Тоді ці системи включать до фонду енергоефективності і Міжнародний банк їх почне фінансувати. Можна ефективно господарювати і в будинках із невеликою кількістю квартир, розповів голова ОСББ Максим Охотін. Підкреслив, у Запоріжжі є такі позитивні приклади. Бульвар Шевченка, 16А, 12 квартир. Я голова цього будинку, працюю там безкоштовно. Вулиця Перемоги, 47, 21 квартира. Звичайно, там тариф буде не 4 і не 5 гривень за один метр. В одному будинку 8,80, в іншому маленькому 10 гривень. Тому що коли люди заходять до себе у підвал, вони розуміють, що дім розвалиться і все. Ми 6 місяців платили по 10 гривень за метр і вже повністю замінили водогін. Нікого не переконували. Просто люди зібралися і сказали: «Цей бардак треба припиняти. Але цей будинок я взяв тільки тому, що місто зробило там дах». В енергосистемі має працювати не локальний підхід, точкові розробки та винаходи, а загальнодержавна стратегія, скерована на розвиток економіки країни і підняття добробуту пересічних громадян, заперечив присутнім на круглому столі представник громадської організації «Народна ініціатива» Олександр Козиряцький. На його думку, Запоріжжя може стати локомотивом реформ. Ліберальна економіка? Яка ліберальна економіка? За Конституцією, кому належить ресурс? Народові. А вони перетворили ресурси на бізнес. Через собівартість енергоресурсів виводять гроші в офшори. Таких вкрадених грошей, зав'язаних на собівартість енергоресурсів, 99,9%. Тобто потрібна єдина державна система моніторингу, виробництва, постачання, споживання та оплати за паливно-енергетичні ресурси. Один із прикладів ефективного господарювання у форматі об'єднання співвласників квартир – у будинку номер 80 по вулиці Незалежної України. Мешканці створили тут ОСББ 4 роки тому. Відтоді відсудили у міста, розташовані на першому поверсі, нежитлові приміщення. У 6 під'їздах з 10 зробили капітальний ремонт, проклали новий водогін та каналізацію. Зараз реконструюють систему теплопостачання. Замінили повністю пластикові окна. Повністю замінили вікна на пластикові. Ось, бачите, навіть у підвалах поставили нові пакети. Зараз і тут, і в під'їздах тепло. А це елеватор. Тут ми повністю замінили старі задвижки на нові крани. На технічному поверсі також замінюємо старі крани на нові. Тепер ми зможемо навіть регулювати температуру води в стояках. Десь додавати, а десь зменшувати подачу тепла. І тут, у підвалі також. Замислюються в цьому будинку і про створення теплових пунктів, але тільки після повного утеплення стін та заміни покрівлі, розповів голова ОСББ Володимир Штабко. У будинку 150 квартир, і гроші мешканців скеровані на поточні проблеми, оскільки опалювальний сезон вже не за горами. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.